Кремль теж почав гратися. Кремль навмисно злив інформацію, що базовий сценарій Путіна передбачає, що війна триватиме мінімум до 2028 року. І Путін може навіть оголосити часткову мобілізацію, щоб продовжувати бойові дії ще кілька років, бо в них швах. Просто з особовим складом. Другий варіант – замороження війни та припинення вогню. У Росії вже навіть формують наратив про те, що Путін нібито недостатньо проінформований про реальний стан війни, був своїм оточенням. Вони покидьки, а його вони, як завжди, обманули. А третій як і нашого, тобто тут однозначно. А третій сценарій – от він, мені здається, найнеймовірніший. Це продовження війни проти України з одночасним переходом до гібридного протистояння з НАТО ближче до 28-го року, зокрема, можливі загрози країнам Балтії. Слушай, ну от тут я маю сумнів, бо в їх на Україну не вистачає ресурсу, а ще і на країни Балтії, хоча, якщо гібридно, можуть гратися через п'яту колону, через дрони, через інформаційні атаки. Але яка мета зливу того, і які сценарії цих реальні? От ти вважаєш? Ну, стосовно гібридної війни, вони можуть же ж як зробити, що ніяка армія, а в Нарві, наприклад, там десь побили, чи, не дай Боже, убили якогось русского, і тут сполошились болельщики «Зенита», там Пітер поруч, і болельщики «Зенита» поїхали з бітами, там, умовно, або в воєнторгі купили там пару цих бронетранспортерів, де ще щось, зайшли в Нарву і, наприклад, і оголосили там Нарвську Народну Республіку, де нельзя, там, типа, ми не дадим обіжати русских. Отакий сценарій можна. І подивитися, чи будуть, а як, Путін же скаже, їх там нет, ну, болельщики якісь, я причому там, типа. От, і отакий сценарій, отака гібридна війна, коли якби офіційно військ немає, там, типа, чого ви доколупались? Яка 5 стаття НАТО? Яка 5 стаття НАТО? Ви будете воювати зараз з болельщиками? Зараз все НАТО кине все, і якісь португальські бойці приїдуть в Нарву і будуть вибивати звідти батальйон нарвських, верні, цих, ну, в Нарві, болельщиків «Зенита», типа, та ви з неба впали. І Путін може таким чином щось таке зачудить, нефіг делать. От, для цього багато ресурсу не потрібно. Але щоб знову ж порозколювати, порозхитувати НАТО, да, там, а болельщики «Зенита» можуть же сміло наступати в сторону Талліна потім, там, типа, а що ви будете робити? От, ну, Балтійський флот весь буде там піднятий десь по тривогі, да. А опять же ж окажеться, що в болельщиків «Зенита» повно не то, що зброї, гранатометів там, а й дронів, да, і дрони десь полетять, звісно. Але ж офіційно там же ж, ну, Путін скаже, так у нас дрон можна купити бойовий в будь-якому воєнторгі, що ви доколупались там, типа, блін. От, і потім Нарвська Народна Республіка воює з супостатом з Естонії, там, не вважає її там за суверенну країну. От, ну, щось таке. От таке от щось може бути. Я знову ж, якщо, дай Боже, щоб ціна на нафту впала знову до лютневих цін, коли Брент був по 72, а Урал дисконт віднімаєте 27, і ви бачите ціну на російську нафту, а Індія ще з більшим дисконтом купувала, от, то понятно, що на Росіюшки, де у них за перший квартал 4,5 трильйона бюджетний дефіцит, ну, вони не вивезуть дуже довгу війну, просто не вивезуть. І їм дійсно треба оголошувати там якусь час, ну, вони навіть оголошувати не треба, тому що у них та вереснева 22-го року мобілізація, вона не відмінена. Тобто той же указ діє, і вони можуть просто, не вистачає контрактників, ну, добираємо зараз ще так бойцами, просто добираємо там 200-300 тисяч, кидаємо їх знову сюди, в м'ясні штурми. Знову ж, бо дуже часто їм просто брати на цей, вони ж беруть, ну, низький сорт, у них там же ж немає справжніх, ну,
сильних бійців. Да? Вони ж добирають уже тим, що є, правильно? От, а тут вони можуть набрати дійсно там десь щось більш кваліфіковане, скажімо, там, з чого можна формувати. Але, знову, окей, набрали вони хай 200-300 тисяч додаткових мобіків, але ж їх треба одівати, обувати, і значить, прийняти рішення мобілізації, наприклад, на вересень, треба зараз проводити тендера додаткові, тому що Росія не нашиє 300 тисяч пар взуття, це треба замовити в Китаї. Якщо входить в зиму, треба 300 тисяч комплектів термобілизни замовити, правильно? А замовить і осіннє взуття, і зимове взуття, тобто пари 3-4 на кожного бойця, хай 3 пари. От уже 1 мільйон пар, щоб діти встигли китайські на літніх канікулах в школах пошити це взуття їм. Це ж теж треба, і тому готовність до зимового сезону, рішення приймати, заходить в зиму чи ні, треба ось, травень місяць. І понятно, що це рішення приймається на якійсь нараді, де понятно, що Герасимов скаже, от 300 тисяч і все, і Київ за 3 дня. От Владимир Владимирович зуб даю, 300 тисяч дайте. І йому треба прийняти рішення, а він спитає у Мішустіна, а чим одеть, обуть, накорміть? Знову ж Герасимов, а як їх ти зразу в бой кинеш, чи місяць-два поучим? Знову ж, коли заходить? От зараз ми ж розуміємо, що літня війна з зеленкою – це трошки інша тактика, чим зимова війна. Да? От зараз вони вже почали наступати, а ще листячка нема, і тому їхні втрати там сумасшедші зараз ідуть. І прийняти рішення там, що коли листячко впаде, там, будуть оці 300 тисяч сформовані умовно в вересні, на листопад будуть готові, побіжать там 300 тисяч, це скільки, 20 нових дивізій, і все, прорвемося, до Києва дійдемо, Герасимов должен сказати, да, зуб даю, дійдемо. І все, і Путін приймає рішення воювати зиму. Не можна там, приймати рішення. Понятно, що Генеральний штаб готує плани і надальше. На то він Генштаб. Якраз там, я думаю, що грамотні офіцери теж є. Особливо, якщо вони ще там українського походження, да? І вони десь якісь теж видають, можем, не можем. Але офіцер планує, там у них 10 планів. Тобто, умовно, Бабиренко планує на випадок, якщо Китай дасть бабла, там 100 мільярдів насипе, а Береза готує, там полковник Береза готує в Генштабі ще один план, якщо Китай не дасть грошей, якщо все плохо, якщо нефть буде там умовно по 40, готуємо поганий план. І у них є кілька планів. Понятно, що якісь плани десь комусь могли попасти, десь хтось дати. Але ж може бути, що спеціально дезу скинули. Путін готовий воювати до 28-го року. Бойтесь, суки, здавайтесь. Ви ж все одно не видержите до 28-го року. І це може бути деза, це теж може бути. Тобто один із варіантів плану видали, а можуть, да, там видали план номер 1, номер 2 дійсні, а план номер 3 деза. І скинули. У нас же ж теж... згадаємо, в 24-му році перед нашим наступом на Курськ був переполох, що наче оттуда готується наступ. І тепер уже ж ясно, що з нашого боку це була деза, щоб коли ми підводимо туди війська, щоб русські подумали, що це ми з переліку готуємося захищатися. Ні, там ми готувалися наступати. Так само ж, якщо ж ми можемо дезу як метод приміняти, що ж ми не допускаємо, що русські можуть. Але ми ж для себе мусимо дуже чітко розуміти, що вистачить ресурсів. Путін, може ж, і дурачок, Путіну і неправильно докладують, але люби ж, Боже, правду, що якщо зараз всі їхні навіть воєнкори, що ми зрівнялися з ними по дронам, і що понятно, що і тут інформація, ще тільки Британія нам готова дати 120 тисяч ще дронів до кінця року, а тут ще хтось, а тут ще, а у нас ракетна програма, те, що Зеленський пальці розставляє, що у нас там ракет немерено. Понятно, що вся ж начинка йде з Європи, а у нас тільки в гаражах складають ці ракети. Правильно? Правильно. Але будучи, в Росії теж якийсь грамотний полковник в Генштабі, він просто візьме і порівняє там можливості
по дронам Росії і Європи, якщо Європа включиться. Яка нафіг Росія? Економіка Європи в 12 разів переважає економіку Росії. Німеччина і Росія десь на рівні, одна Німеччина. А економіка Європи в 12 разів. Значить, дронів, якщо Європа запряжеться і поїде, можуть, поки вони в Єлабугі ділають один дрон, Європа, але написано буде «Made Україна», робить 12 дронів. І це хтось же ж Путіну мусить прийти і сказати: Владимир Владимирович, Європа довго запрягає, швидко їде. От, вони зараз запряжуться, і наш один дрон проти їх 12, ну ніяк. Що вибиваються ЗРКшки, що скоро вони будуть дійсно, зараз то, понятно, Зеленський понтується про Москва в блекауті, а на наступну зиму ми їх заженемо в блекаут, але і у нас, крім Білгорода, ще буде Курськ, Орел, Брянськ, не знаю, може Пітер, там, Москву то вони будуть берегти, але Ростов-на-Дону, Хлабись і блекаут, і теж блекаут. Ми готові, але ж, скажімо так, морози в Пермі зовсім же ж не такі, як в Одесі, скажімо так, да? От. І якщо в Одесі буде мінус 5, то в цей же час в Пермі буде мінус 45. І це добре. І це добре. Да. Хай мерзнуть. Але дивись, що я можу сказати? Дивлячись на все це, я все ж таки схиляюся до історії, що ми спостерігаємо зараз, згідно доктрини Герасимова, масивне ІПСО і масоване використання гібридних технологій. Чому? Ну, тому що, дивись, вони зараз, наприклад, ГУР каже, РФ планує захопити Донеччину та Луганщину до осені, а ми плануємо не здати Донеччину, Луганщину до осені. Тому це плани. Чи вип'є лошадь в ведро горілки? Вип'є, але хто ж їй дасть? Так і тут. Планувати вони можуть хоч 10 років, хоч 20. Якщо Зеленський схамениться і почне займатися стабілізацією фронту, то тоді ми отримуємо результат. А Зеленський, на жаль, поки цього не хоче. Ну, не знаю, це окрема історія, це, мабуть, до нього. Але дивись, при всьому цьому у нас в Україні відбуваються події, які відверто говорять, що якісь все ж таки процеси йдуть. І дуже нездорові. Суд відпустив підозрюваного у держзраді Шуфрича з-під варти на домашній арешт. От в мене до тебе запитання: це верховенство права, загравання з голосами ОПЗЖ під якісь там нові законопроекти, чи перші договорняки з Москвою, які демонструють, що Зеленський готовий домовлятися? Бо мені злізики з Банкової кажуть, що там і видуяли Шуфрича, і голоси будуть, але питання в іншому. Потрібен був жест доброї волі. І щоб продемонструвати, що Зеленський готовий домовлятися, відпустили найближчого соратника Медведчука для того, щоб Медведь почав переговори з Путіним. Я не знаю, це може бути теорія змови, це може бути хибні висновки, це можуть мені вкидати, все що завгодно. Але ж при держзраді у нас хіба відпускають під домашній арешт? Тут треба або сказати: нема держзради, ми вибачаємось, це була брехня і повинні відповідати ті, хто збрехав, або є договорняк і його відпустили саме тому. Бо я щось не чув такого. І мені дуже цікаво, перше пішов Шуфрич, наступний хто буде? Дубінський? Що далі? І як взагалі це з верховенством права співпадає? Ні, ну, понятно, на верховенство права їм з високої гори котить. Це абсолютно для Зеленського абсолютно неважливо. Ну, але ж так само, як для Трампа. От якраз у Путіна, Путін же ж на КГБшних же ж правилах вивчений, да? І там все має бути по правилах. Спочатку поміняйте правила, а потім дійте по правилам. Да, правила безбожні там, типа, от, але я це прочитав ще, до речі, там школяром у Солженіцина і був здивований, коли там Солженіцин писав, що він колись йому не видали пайку, і він судився і відсудив у сталінського режиму, сидячи в таборах, що йому видали лишню пайку. От і я там думаю, да, бачите, у Сталіна спочатку введіть тройки, дайте тройкам право без суда розстрілювати, і все, і далі розстрілюйте, якщо суди не справляються, 37-й рік робіть, але спочатку узаконьте тройки. От так було у Сталіна. Сталін був в цьому плані педант, і Путін.
А от Трамп нет, Вовочка наш нет. Вони там, типа, імели в виду просто правила. Правила самі по собі, а тут десь самі по собі. От, вони там, де тільки треба, де щоб з Міндіча, щоб Ізраїль не видав, там, типа, хоп, і в нього знімемо українське громадянство. Який тепер, а потім напишемо Ізраїлю, а ну віддайте нам Міндіча. На яких підставах вони будуть громадянина Ізраїля видавати в країну, де він не громадянин? З якого дива? Так він у нас злочин зробив. Ну, то таке, але ж він ж ваш не громадянин, і все. І от тому я теж, я, якщо чесно, то думав, перше, що коли прийшло в голову, от зразу, моментально я думаю, ага, видно, ОПЗЖисти поставили це умовою подальшого голосування в Раді, там, типу, відпустіть нашого страдальця, Нестора відпустіть. От, уже ж довго сидить. І цей зголосився. Це була перша моя версія, яка тут же миттєво прийшла. А тепер, тепер, коли ти от ще говориш, то я і другу версію розглядаю як серйозно, що його випустили, щоб подати сигнал, що там ми, дивіться, там, давайте ж все-таки якось там, типа, заморажуватися, і щоб заморозка ця була до зими. Тобто ми, ще раз скажу, що ми або заморожимося десь там в районі вересня-жовтня, або воюємо до березня. От, по-другому ніяк. І тому, можливо, цей варіант, що Шуфрич там це якби це було б дуже голосно, хто такий Шуфрич, часть зділки, да? Але як показати наміри, може бути, вполне. Яка із цих двох версій? Понятно, що Володимир Олександрович пожалів його просто, бідняжечку, ця версія не проходить. От, Володимир Олександрович нікого не жаліє, ніде нічого, це йому там, це немає у нього такого чувства, да? От, тобто, тільки дві альтернативи. Маленький варіант, що це для ОПЗЖ, так показали, і варіант більший, що це показали Медведчуку, що Медведчук, іди, дивись, коріша твого відпустили, і давайте вже ж про щось там говорить, заморожуватися. Але ж знову ж Зеленському ж вигідна заморозка, просто заморозка, де стали, або ще не так. Подождіть, ми вже ж говорили, що фактично Зеленському не потрібна заморозка конфлікту, йому треба прикрутити війну, фітіль війни, щоб просто війна зупинилась, а не зупинять військовий стан. Просто вчора на фронті було середня 130-150 атак за добу, а позавчора було по 220-230 атак за добу. Тобто зараз навпаки включила Російська Федерація фітіль війни на повну. От якщо комфорка, у нас найбільша комфорка на нашій плиті, вона на повну потужність включена. Зараз ось закипить все. От, а Володимир Олександрович хоче, щоб прикрутили на мінімум, і тоді він готовий до 28-го року. І от така альтернатива, я думаю, що, можливо, вони і захочуть її і підкинуть, цю альтернативу. А давайте просто потіше. Ви не хочете заморожувати війну, так просто, а у вас немає ресурсу, так прикрутіть фітільок та і все. І ми готові. От, щоб не бігати мобілізацію, не шукати, де там у нас 300 тисяч СЗЧшників сидить, щоб там ще щось. Ми просто воюємо тими ресурсами. Давайте прикрутимо, щоб 10 бойових зіткнень на добу не більше. Окей, і все. І це той варіант, про який мріє Зеленський. І тоді він готовий воювати там, і 10 років ще.